Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Вічі. Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, добрий вечір. Вітаю, Лона, добрий вечір, глядачі. Ну, сьогодні в Євангелії читаємо декілька історій. Таке об'ємне Євангеліє сьогоднішнього дня, тож давайте почнемо. Одного разу, коли наблизився Ісус до Віфагії та Віфанії, до гори, що зветься Оливною, послав двох із учнів своїх, сказавши, підіть до села, що перед вами, увійшовши в нього, знайдете осля прив'язане, на якого ніхто з людей ніколи не сідав. Відв'язавши його, приведіть. І коли хто з вас питає, хто вас спитає, навіщо відв'язуєте, так скажете йому, Господь у ньому має потребу. Пішов же, посланці знайшли, як він сказав їм. Коли ж вони відв'язували осля, то сказали хазяї його до них, навіщо відв'язуєте осля? Вони ж сказали, Господь в ньому має потребу. І привели його до Ісуса, і накинувши свій одяг на осля, посадили на нього Ісуса. Коли ж він їхав, підстелювали одяг свій на дорозі. І коли він вже наближався до спуску з гори Оливної, почали всі численні учні, радіючи, хвалити Бога гучним голосом за всі чудеса, які вони побачили, кажучи, «Благословенний цар, що гряде в ім'я Господнє, мир на небі і слава у вишніх». І деякі з фарисеїв із натовпу сказали до нього, «Учителю, заборони учням твоїм». І він сказав їм у відповідь, «Кажу вам, що коли вони замовкнуть, то каміння закричить». Отже, отче, ну, уявляємо цю ситуацію, да? По суті, свято, люди радіють, люди вітають Ісуса. І я собі просто уявляю, яке нахабство, і навіть ну, яку силу влади, можливо, потрібно мати, щоб не боятися підійти до того, кого так величають, і сказати йому, заборони їм. От чому фарисеї не боялися Христа? Ну, по-перше, це ж, ми ж розуміємо, це було в Єрусалимі, в місті фарисеїв. Тобто там, де вони володарювали, там, де вони мали своїх людей, яку-не-яку охорону. І через це, ну, боятися. В принципі, вони боялися Христа більше через те, що не самого Христа, а натовп, який може його захистити, і натовп, який, ну, може взірватися, і їх всіх просто потрощити, все їхнє майно, їх самих побити. В Єрусалимі це могло бути така емоційний спалах і дуже багато-багато реакцій і наслідків. А самого Христа вони не боялись, вони його ненавиділи. Вони розуміли, що він посягнув на їхню область владарювання. І на майно, коли... Алло? Так, ми чуємо, отче, чуємо. Алло? Отче, ми тут, так, а, чуємо. Щось сталося з зв'язком. Mm-hmm. Тобто посягали вони, Христос, коли вигнав всіх цих торговців з храму, посягав на їхнє майно, посягав на їхній авторитет. Адже вони були поводирями народу, а тут багатотисячний натовп, вітаю його. І, звичайно, ми вже неодноразово бачили, що вони хотіли його зловити в богохульстві. І отут якби всі кричали «Осана, благословен гряди в ім'я Господнє», і якби дійсно на Христа вказували в натовп своїми вигуками, вказували на месіанство Христа. І тут вони, ну, підходять до нього і з своїх таких лже-благочестивих поривів кажуть, ну хай вони замовкнуть, вони ж якби, ти ж не є месія. Угу. Скажи їм, хай замовчать, навіщо вони так ведуть? Якби взивали до такого, до совісті Христової, щоб він опанував народ і сказав їм заспокоїтися. Ну, але це ж ми розуміємо, це було все напускне і переслідувала у них тільки зависть до Христа і ненависть. Угу. Через те вони дійсно не боялися, а йшли отак напролом. Давай далі читати. «Настав же день опрісників, коли належало заколювати пасхальне ягня. І послав Ісус Петра та Іоанна, сказавши, «Пішовши, приготуйте нам їсти Пасху». Вони ж сказали йому, «Де ти хочеш, щоб ми приготували?» Він же сказав їм, «Ось, як увійдете в місто, зустріне вас чоловік, що глек води нестиме. Ідіть за ним до того дому, в який він увійде, і скажете господареві дому». Говорить тобі учитель, де світлиця, в якій би мені Пасху з учнями моїми їсти? І він вам покаже горницю велику, вистелену, там приготуйте.
І пішовши, вони знайшли, як сказав їм, і приготували Пасху. І коли настав час, він возліг і 12 апостолів із ним, і сказав до них: «Дуже бажав я цю Пасху їсти з вами, перш ніж мені постраждати. Бо кажу вам, що не буду вже більше їсти від неї, доки вона не сповниться в Царстві Божому». І взявши чашу, підніс хвалу і сказав: «Прийміть її та розділіть між собою, бо кажу вам, що не питиму від плоду виноградного, доки Царство Боже не прийде». І взявши хліб і піднісши хвалу, розломив і подав їм, кажучи: «Це є тіло моє, що за вас віддається, це творіть на мій спомин». Також і чашу після вечері, кажучи: «Ця чаша – новий завіт у крові моїй, що за вас проливається. Однак ось рука зрадника мого зі мною на столі. Проте син людський іде, як призначено, але горе людині тій, якою він видається». І вони почали питати один одного, хто з них є той, хто має це зробити. Ну, отже, от сьогодні, коли ми йдемо на причастя, ми ж готуємось до нього, але от в Євангелії тут не описано, як учні повинні були готуватися до причастя, чи вони, в принципі, ще тоді не розуміли, що це за таке таїнство буде. От звідки і як сформувалася ця традиція Євхаристії, от такою, якою ми користуємося нині? Напевно, до таїнства причастя Господь готував своїх учнів всі 3,5 роки своєї проповіді. Але дійсно такого розуміння, як у нас, Євхаристії, у апостолів тоді не було. Вірніше, такого зовнішнього розуміння, тому що суть, що відбувається на таїнстві, в таїнстві Євхаристії, вона не мінялася. І давай почнемо з того, що Господь, звершивши тайну вечерю, він вже сказав, щоб ми це заповів нам творити на його спомин. І цікаво, що от у розумінні протестантському вони дійсно згадують. А православне розуміння цих слів не буквально настільки. А ми не згадуємо, а ми долучаємось до тої Євхаристії, яка була звершена от в цей момент, який сьогодні описує Євангеліє. Тіло Христове, воно одне й те саме. Це не інше, його, а постійно одне те саме. Ми долучаємось до таїнства єднання з Богом. Тобто, як і апостоли тоді прийняли в причасті, так, уже в приломленні хліба, в цій Євхаристії тіло і кров Господні, так і ми приймаємо теж тіло і ту ж кров кожної літургії. Далі візьмемо так, що, звичайно, форма причастя – обряд, який цьому передував, і яким і взагалі час, коли це відбувалось, було іншим. Це взагалі відбувалося вечором. І ще є таке розуміння – вечері агапи, вечері любові. Тобто, яким чином перші християни, це ми знаємо, в принципі, з послань, з книги Діянь і з книги послань апостолів, соборних і апостола Павла, його там окремим уже церквам, громадам чи людям. Так от, виходячи з цих згадок, ми можемо сформулювати те, що перші християни, вони точно так же ходили до синагоги чи до храму на молитву, коли там якби цього потребувало час, чи в них була потреба. Але потім вони йшли уже по своїм домам звершували вже Євхаристію. Тобто спочатку була молитва старозавітня, якби такий. Потім йшли по домівкам, збиралися такими групками, громадами, часто їх очолювали апостоли або мужі, ті, кого апостоли, мужі апостольські, кого апостоли поставляли, коли сформувалась громада, він пішов, апостоли йшов далі проповідувати. А вже там в тій громаді вони поставляли мужів. Так от, уже, по суті, пастирів, єпископів. Тоді ще не було теж такої градації. І от приходили додому, сідали, славили Бога, теж виходячи з тих слів, які згадуються в посланнях, ми розуміємо, що співали гімни Христу, і потім це все закінчувалося вечерею спільною. І на цій вечері був присутній момент, коли теж якби оцей відтворювали події тайної вечері, промовляли ці слова, приломляли хліб і по черзі його вкушали. І точно так же передавали
чашу з вином, і таким чином причащалися. Цікаво, що навіть тоді вже, це по суті перші роки існування християнської общини, християнської церкви, вже виникали моменти, які апостоли, якби допомагали подолати неправильний розвиток, неправильну практику звершування. Тому що були бідні, були багаті. Бідні або приходили раніше, щоб не ділитись з багатим, або колись сиділи всі разом, практика була така, що кожен приносив свою їжу, якби її розділяли. Так от багаті, вже апостол Павло робить зауваження там, церквам деяким, що от у них такі звичаї появляються, що багаті не хочуть ділитися. Вони зі своїм прийшли і своє їдять. Або, наприклад, було таке, що починали вже об'єгдохся і обпігся. Тобто і наїлися, і трошки перепили, і, звичайно, тут уже це не християнство, і це явно не вечір агапи були. Тому що тут трошки було така сакральна момент, а коли, звичайно, ти переїв і напився, ніякої сакральності тут не буде. І, в принципі, поступово до 3-го століття формується те, що оця вечір агапи залишаються, тобто вечором, вечері залишаються. І про це нагадує нам освячення хлібів на літіїв, на перед святами, на всенечному бдінні в храмі, коли освячують 5 хлібів, потім роздають людям, омочених в вино, там зерно освячується, олія. Так от це якраз згадка того, що було вечором. А сама вже оцей момент згадування, сама Євхаристія, коли переломляють хліб, коли співають псалми і випивають всі з чаші, причастя саме, то воно перенеслось на ранок, і для того, щоб не було цих моментів, що і переїли, і напилися, переноситься на ранок, і вже заводиться практика, що це має бути нече серце. Зрозуміло. І, звичайно, уже навколо оцього моменту Євхаристії, яка перенеслася на ранок, формується наша з вами вже відома нам літургія. Але, знову ж, це процес був розтягнутий на століття. Так, дякую за відповідь. Давайте далі читати. Була ж і суперечка між ними, хто з них має вважатися за більшого. Він же сказав їм: «Царі народів панують над ними, і володарі їхні благодійниками звуться, а ви не так. Але хто з вас більший, нехай буде як молодший, а начальник – як слуга. Бо хто більший – той, хто возлежить, чи той, хто прислуговує? Чи не той, хто возлежить? Я ж посеред вас як слуга». Але ви були зі мною в спокусах моїх, і я заповідаю вам, як заповів мені отець мій, царство, щоб ви їли і пили за трапезою моєю в царстві моєму, і сіли на престолах судити 12 колін Ізраїля». Отже, що означають ці слова? «Щоб ви їли і пили за трапезою моєю в царстві моєму». І чому тут мова йде тільки про Ізраїль? Чому учні судитимуть і тільки Ізраїль, і нічого не згадується про інші народи? Хотів би почати на буквально момент раніше. В попередньому фрагменті була фраза про те, що Господь сказав, що хтось його зрадить, і вони почали спорити, сперечатись між собою, чи не я, чи не я. А потім наступне те, що вони, Господь їм каже про те, хто має бути першим, то хай буде останнім. Тобто про це служіння. А цікаво, тлумачення таке, що починаючи сперечатись і виясняти, хто з них зрадник, вони почали казати: я не можу бути зрадником, бо я хороший. І, це так дуже так спрощую. Але сперечаючись, хто зрадник, вони дійшли до того, що почали вже сперечатись, хто з них вище і хто з них ближче до Христа. Якби, хто праведніший і хто більш відданіший Христу. І через це Христос тут же оці суперечки, які явно не йдуть не туди, куди за його задумом має бути мали б слідувати і розуміти апостоли, він зразу їх так і зупиняє. І далі знову він їх увіщеває, повчає тому, що вони, що у них, перед ними стоїть висока роль, і що вони дійсно обрані тим, що вони не просто якісь люди, які слідують за Христом, а що на них возлагається величезна місія про проповіді Царства Небесного. І за це буде велика нагорода – бути в його царстві на небі і судити 12 колін Ізраїлю. От пояснення, тлумачать ці слова, що
Проповідь була всім іудеям дана, всьому єврейському народу. І прийняли Христа апостоли, ну і інші. Але апостоли, так як вони найбільше прийняли Христа, найбільше йому віддані, вони будуть, тут, напевно, не стільки вони будуть судити, а що їх вчинок, що вони послідували за Христом, будучи іудеями. Це оце їхній вчинок буде викривати невірство інших іудеїв, їх одноплемінників, які не послідували за Христом. Не вони будуть судити, судити буде Христос, але їхній вчинок буде якби докором тим, хто відвернулись від Христа і його не прийняли. Ясно. Так, і читаємо далі. Бачите, сьогодні такі об'ємні дуже євангельські слова, євангельські уривки. Читаємо далі. «Сказав же Господь: Симоне, Симоне, ось сатана просив, щоб просіяти вас як пшеницю, але я молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. І ти, колись навернувшись, зміцни братів твоїх. Той же сказав йому: Господи, з тобою я готовий і до в'язниці, і на смерть піти. І він сказав: говорю тобі, Петре, не заспіває сьогодні півень, як ти тричі відречешся, що не знаєш мене. І сказав їм: коли я послав вас без гаманця і без торби, і без взуття, чи мали ви в чому нестачу? Вони ж сказали: ні в чому. Тоді сказав їм: але нині хто має гаманець, нехай візьме його, також і торбу, а хто не має, нехай продасть одежу свою і купить меч. Бо кажу вам, що й цьому написано належить здійснитися на мені. І до злочинців прирівняли його. Бо те, що написано про мене, наближається до свого кінця. Вони ж сказали: Господи, ось два меча тут. А він сказав їм: досить. І вийшовши, пішов за звичаєм на гору Оливну. Пішли ж за ним і учні його». Отже, от ми вже обговорювали ці вірші, от крім одного. Вони ж сказали: Господи, ось два меча тут. І взагалі от про меч згадується. До чого тут ці мечі? Адже в Євангелії нічого не записано випадково, тож яке значення вони мають? Є певні думки і тлумачення з приводу того, що він якби показував на те, що буде зараз силовий, що його силою схоплять. І якби що, ну не то, що має бути супротиву апостолів мають мечі, а от просто вказуючи на меч, говорив про те, що це буде силою, проти нього прийдуть. Трошки повторюсь. Але більш тут мені сподобалось тлумачення, що Христос наводить тут алегоричний приклад. Почнемо з того, що Христос говорить їм про те, що раніше ви ні про що не думали. Пішли проповідувати, ми пам'ятаємо, коли Христос відправляв 70 апостолів проповідувати, і вони там і зцілювали, тобто чудеса творили в ім'я Господнє. І тоді Господь зараз згадує, ви ні про що не думали. Він вказує на те, що тоді силою Божою апостолам нічого не загрожувало, і в них все виходило. Тобто Господь вів їх за руку, ну як би так алегорично, вів їх всюди, слідував з ними і піклувався. Їхнє завдання було тільки проповідь, ні про що більше не піклуватися. І от зараз він зауважує вже зворотнє. Він каже, грубо кажучи, ви тоді були діти, я ходив з вами за рукою. Тепер ви дорослі, я маю піти. І ви залишаєтесь самі, і ви маєте попіклуватися про себе. Для чого? Для того, щоб апостоли, коли апостоли б це робили легко все, їм давалося, як перший раз, вони могли б згордитися, що отак все легко, і ну, якби, що їм все легко дається. А тут він відпускає їх на, ну, якби, на свої хліби. Вони мають про себе піклуватися. Через це він згадує і торбу, і суму, що мають з собою мати. Тобто піклуватися про себе, про це думати і на це зважати. А вказуючи на меч, тут алегорична вказівка на те, що вони мають бути мужніми. Тобто воїн мужній має меч. І ви такими ж самими от, згадуванням про меч, він вказує на те, що апостоли мають проявляти й мужність. І що будуть скорботи, і що будуть до них проявляти силу, і вони мають мати в собі оцей стержень, щоб не зламатися. Тобто він їх підготовлює до випробувань. І це для того, щоб апостоли розуміли, що треба прикладати зусиль для того, щоб проповідувати. Що не це, що, знову ж таки, Царство Боже силою береться. І апостоли цю силу теж мали прикласти. Теж мали це ну,
потрудитися, щоб заслужити оці нагороди, про які Господь казав, що ви будете судити, що ви будете біля мене в царстві моєму. Що це не просто так дається легко, а має пройти в поті чола. І якраз у цей момент, коли вони кажуть, він згадує про меч, але горично вказуючи на їх на майбутню їхню мужність, а вони кажуть, та тут у нас два меча є. Вони його не зрозуміли. І от як коли люди обговорюють якусь тему, і один не розуміє, і знову повертається до, ну якби говорить одні слова, але має на увазі інший, зовсім інше. Інший, і тут Господь зміст. Каже, доволі, все, ми більше не будемо про це говорити. Він зрозумів, що апостоли його не зрозуміли. Пам'ятаєш, коли вони сіли в човен, і апостоли... Христос почав казати про закваску фарисейську. Апостоли його теж тоді не зрозуміли. І почали зразу такі шукати, ой, ми не взяли з собою хліба. Взагалі, не в темі. І тут теж самий випадок. Він говорить їм про більш високі речі, а вони ще не були до цього готові. І він каже, досить. Потім апостолам це все відкрилося. Але це було потім. Тут він просто зупиняє, і вони йдуть далі. Дякую, дякую тобі, отець Володимире, за тлумачення, за обговорення. І на сьогодні все, будемо прощатися. На все добре, хай Господь всіх благословляє і оберігає. До спаси, зустрічі. Господи. До зустрічі, друзі, до побачення вам.